Доброго дня, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. Перейдемо до розгляду філософської спадщини легендарного мислителя давньогрецької філософії Сократа, роки життя якого становлять 469-399 до нашої ери. Сократ народився у бідній сім'ї. Його батько був камінарем, мати – повивальною бабкою. Життєвий шлях Сократа був обірваний несправедливим рішенням Афінського суду до страти через прийняття отрути за нібито неповажливе ставлення до богів, яких поважало місто, і розбещення молоді, що виявилось у парадах захищати свою гідність і справедливість у відносинах зі старшими, в тому числі батьками. Нас цікавить головним чином питання про те, яке місце займає Сократ серед історичних форм філософії. Моністичної, дуалістичної, деїстичної, пантеїстичної та плюралістичної. Почнемо з онтологічних поглядів. Онтологічні погляди Сократа не були так яскраво виражені, як, скажімо, у Фалеса, Анаксимандра, Анаксимена та інших, які носили переважно космоцентричний характер. Сократ, навпаки, принципово відмовлявся від вивчення природи. Онтологічні погляди Сократа формувалися під впливом софістики. Софістика – це історико-філософський феномен, який сунув епіцентр філософської рефлексії з проблематики космосу на проблематику людського буття. Сократ, розвиваючи своє релігійно-етичне вчення, виступав проти детермінізму давньогрецьких матеріалістів і накреслив основи телеологічного світобачення. Причому тут початковий пунктом для нього є суб'єкт, бо він вважає, що все в світі має на меті користь людини. Органи чуття людини, згідно телеологічному вченню Сократа, своєю метою мають виконання певних завдань. Мета очей – бачити, вух – слухати, носа – нюхати і тому подібне. Так само боги посилають світло, необхідне людям для зору. Ніч призначена богами для відпочинку людей. Світло місяця і зірок має на меті допомагати визначенню часу. Боги піклуються про те, щоб земля приводила їжу для людини, для чого введений відповідний розпорядок порів року. Більше того, рух сонця відбувається на такій відстані від землі, щоб люди не страждали від зайвого тепла або надмірного холоду і тому подібне. Для викладення свого філософського вчення Сократ у письмовій формі не вдавався, але поширював його шляхом усної бесіди у формі своєрідної, методологічно спрямованої до певної мети суперечки. Не обмежуючись керівною ролью в межах свого
философского политичного гуртка, Сократ блукав Афинами и усюди на площах, на улицах, в местах суспільних зборів або на заміській галявині, або під мармуровим портиком вів бесіди з Афінами і заїжджими чужеземцями, ставив перед ними філософські, релігійно-етичні проблеми, вів з ними тривалі суперечки, прагнув показати, в чому полягає, на його переконання, дійсно моральне життя. Виступав проти матеріалістів і софістів, вів невтомну усну пропаганду свого етичного вчення. Гносеологічні погляди Сократа. Суд своїх філософських міркувань Сократ висловлював так. Я ніяк ще не можу, відповідно до дельфійського напису, пізнати самого себе. Над храмом Аполлона в Дельфах накреслено «Пізнай самого себе». І якщо його вважали мудрішим за інших, то тільки тому, що він нічого не знає. Його мудрість – ніщо у порівнянні з мудрістю Бога. Девіз філософських пошуків Сократа – «Пізнай самого себе». Цей девіз означає знайти поняття моральних якостей, спільних для всіх людей. Упевненість в існуванні об'єктивної істини означала у Сократа те, що є об'єктивні моральні норми, що відмінність між добром і злом не відносна, а абсолютна. Методологічні позиції Сократа. Сократ вважав, що істина для всіх одна. Завданню знаходження загального повинен був, на думку Сократа, сприяти його особливий філософський метод. Сократівський метод, що мав своїм завданням виявлення істини, шляхом бесіди, суперечки, полеміки, з'явився джерелом його діалектики. Тоді як Геракліт вчив про боротьбу протилежностей, як рушійну силу розвитку природи, зосередивши свою увагу головним чином на об'єктивній діалектиці, Сократ, спираючись на елейську школу, і софістів, зокрема Протагора, вперше виразно поставив питання про суб'єктивну діалектику. Сократівський метод – це перш за все метод послідовних питань, що систематично ставляться і мають на меті приведення співбесідника до суперечності з самим собою, до визнання власного неуцтва. У цьому і полягає сократівська іронія. Проте Сократ ставив своїм завданням не тільки подолання цих протилежностей з метою добитися істини. Тому продовженням і доповненням іронії служила маєвтика, тобто повивальне мистецтво Сократа, натяк на професію його матері. Сократ хотів цим сказати, що він допомагає своїм слухачам народитися до нового життя, до пізнання загального як основи дійсної моралі. Основне завдання сократівського методу – знайти знайти
загальне в моральності, встановити загальну етичну основу окремих приватних чеснот. Це завдання має бути розв'язане за допомогою своєрідної індукції і визначення. Бесіда Сократа виходить з фактів життя, з конкретних явищ. Він порівнює окремі етичні факти, виділяє з них загальні елементи, аналізує їх, щоб виявити, що перешкоджає їх об'єднанню, моменти, що суперечить, і кінець кінцем зводить їх до вищої єдності на основі відшуканих істотних ознак. Таким шляхом він досягає загального поняття. Якщо індукція – це відшукання загального в приватних чеснотах шляхом їх аналізу та порівняння, то визначення – це встановлення родів і видів, їх співвідношення, супідрядності. Сократ перший вивів знання на рівень поняття, тобто метод Сократа переслідував мету – досягнути понятійного знання. Питання про людину зі всіма її зв'язками і відносинами – ключова проблема антропоцентризму Сократа. Сократ претендував на роль просвітителя. По Сократу сумнів веде до самопізнання, потім до розуміння справедливості, закону, зла, добра. Він казав, що пізнання людського духу – ось головне. Сумнів веде до суб'єктивного духу людини. Потім веде до об'єктивного духу Бога. Знову ж таки, по Сократу особливе значення має пізнання суті чеснот. Він поставив питання про діалектичний метод мислення. Він же переконував, що істина – це моральність, а дійсна моральність – це знання того, що добре. Сократ вірив в розум, який визначає істину. Він постійно спонукав своїх співгромадян до того, щоб вони допомагали йому в його пошуках. У цьому сенсі треба розуміти і визнання ним свого незнання. Бо при цьому він виставляє на показ свою віддаленість від ідеалу мудрості. Але він вимагає такого ж самопізнання і від інших. Тому що ніщо так не шкодить дійсному знанню, як уявне, таке, що здається знанням. Через це в своїх бесідах він зі своєю необлаганною логікою розглядає ті думки, якими спочатку звертається до співбесідника. У цьому чудовому умінні володіти діалектикою і полягала іронія Сократа. Ім'я Сократа пов'язують з радикальними змінами в античній культурі, що можна вважати сократівську філософію справжньою духовною революцією. Сократ змінює саму спрямованість інтелектуальних пошуків. Він ставить і вирішує питання, у чому природа і остання реальність людини, що становить суть людини.
При цьому Сократ приходить до відповіді. Людина – це його, її душа. Але з цієї миті, як душа стає дійсно людською, зрілою, здатною бути відмінністю людини від інших істот. Душа – це розум, мисляча активність, етична поведінка. Душа в даному розумінні – філософське відкриття Сократа. Це відкриття конституювало моральну та інтелектуальну традицію культурі Заходу. Філософія, як розумів її Сократ, є роздум розумної людини про загальнообов'язковий закон добра. Пізнання стало в його очах володіння моральністю, а відшукання знання – особливим етичним відношенням між людьми, відношенням взаємного поповнення і допомоги, яке він позначав ім'ям любові. Звернемось до поглядів Сократа на суспільство і суспільний розвиток. Сократ був непримиренним ворогом афінських народних мас. Він був ідеологом аристократії. Його вчення про непохитність, вічність і незмінність моральних норм виражає ідеологію саме цього класу. Сократівська проповідь моральності мала політичне призначення. Він сам говорить про себе, що піклується, щоб підготувати якомога більше осіб, здатних взятися за політичну діяльність. При цьому політичне виховання афінського громадянина велося ним в такому напрямі, щоб підготувати відновлення політичного панування аристократії, повернутися до заповіді батьків. Сократ захоплюється найстародавнішими і найосвіченішими державами і народами, тому що вони найпобожніші. Більше того, він думає, що йому не соромно буде узяти за зразок персидського царя, тому що персидський цар розглядав землеробство і військове мистецтво благородними заняттями. Земля і військове мистецтво – відвічна приналежність благородних панів родової землевласницької аристократії. Сократ оспівує землеробство, він дає хороші обіцянки рабам і приохочує робочих до слухняності. Сільське заняття є кращою наукою. Воно повідомляє тілу красу і силу, спонукає до хоробрості, дає відмінних і найбільш відданих загальному благу громадян. Сократ на стороні відсталого села проти міста з його ремеслами, промисловістю і торгівлею. Такий ідеал Сократа. Треба було виховати адептів цього ідеалу. Звідси невпинна, безперервна пропагандистська діяльність Сократа. Сократ розмовляє про хоробрість, розсудливість, справедливість, скромність. Він хотів би бачити в афінських громадянах людей хоробрих, але скромних, невимогливих, розсудливих, справедливих у стосунках до своїх друзів, але зовсім не до ворогів. Громадянин повинен вірити в богів і не дозволяти собі зухвалості у вивченні світу, неба, планет.
Словом, громадянин має бути смиренним, богобоязливим, слухняним знаряддям в руках благородних панів. Слід також згадати, що Сократ накреслив класифікацію державних форм, виходячи з основних положень свого етико-політичного вчення. Державні форми, що згадуються Сократом, такі – монархія, тиранія, аристократія, плутократія і демократія. Монархія, з погляду Сократа, тим відрізняється від тиранії, що спирається на закони, на права і обов'язки, а не на насильницьке захоплення влади, а тому і має моральне значення, відсутнє у тиранії. Аристократії, яка визначається як влада небагатьох знаючих і моральних людей, Сократ надає перевагу над всіма іншими державними формами, особливо направляючи вістря своєї критики проти античної демократії, як неприємлимої з його точки зору аморальної форми державної влади. Аксіологічні погляди Сократа. Мислитель не прагнув активної суспільної діяльності. Він звів спосіб життя філософа, проводячи час у філософських бесідах і суперечках, навчаючи філософії, на відміну від софістів, платні за навчання не брав, не дбаючи про матеріальний добробут свій і своєї родини. Якщо знадобилось би назвати ім'я людини, яка першою пізнала культурну цінність бесіди між людьми та перетворила розмову в справжнє мистецтво, то нею по праву можна вважати Сократа. Образ Сократа, намальований Платоном, з великою художньою майстерністю увійшов у свідомість наступних поколінь як найвищий приклад хрусталево-чесного, незалежного мислителя, який ставив пошуки істини над усе. Праксіологічні позиції Сократа. Пошук істини та справедливості був для Сократа не тільки сферою теоретичної, а й практичної діяльності. Мирні заняття філософією проходили не осторонь політичних подій. Так Сократ приймав активну участь в трагічній історії з афінськими стратегами в 406 році до нашої ери, яких обвинуватили порушенні вітчизняних релігійних звичаїв. У 404 році до нашої ери Сократ виступив проти влади 30 тиранів і ледь минував страти. Шукання правди з боку Сократа дратувало можновладців, і вони шукали приводу, щоб позбавитися від настирного філософа. У 399 році до нашої ери така нагода сталася. Сократа несправедливо осудили за неповажливе ставлення до вітчизняних богів та неправильне виховання молоді. Афінський суд виніс смертний вирок філософу. Як законопослушний громадянин, Сократ прийняв смиренну кару. Познайомившись з основними положеннями філософських поглядів, уявлень і вчень Сократа,
можна зробити деякі висновки. Перше. Ми не можемо сказати, що вичерпно відкрили і зрозуміли Сократа як мислителя. Друге. Ідучи шляхом Сократа, ми маємо підстави сказати, що знаємо лише те, що ми знаємо, тобто те, що знаходиться на поверхні. А що там в глибині, ми не здатні збагнути своїм обмеженим зором, слухом, розумом тощо. Третє. До якої філософської школи схилявся Сократ, його це менше всього турбувало. Він прагнув дійти до істини, жити по совісті та справедливості. Четверте. Але якщо Сократ сконцентрував свою увагу на проблемах людини, її моральних якостей, і перебільшував їх роль в житті людини і суспільства, то це наближало його до суб'єктивного ідеалізму. П'яте. Ми не можемо стверджувати, що суб'єктивний ідеалізм – це цілковита поминка. Адже і в помилках є доля істини. Тому ми маємо цінувати, шанувати, проявляти толерантність і розуміти, що конструктивного вніс Сократ у сокровищницю світової філософської думки. Дякую вам за увагу. Всього найкращого. До побачення.